Приставив пістолет до скроні і забрав гроші. Вночі у Сумах стався розбійний напад. Невідомий пограбував спортлото на вулиці Харківській. За словами жителів дому, у якому і стався напад, чоловік у спортивному костюмі погрожував працівниці закладу пістолетом. Юлія Настенко збирала подробиці. Вночі цей заклад на вулиці Харківській під назвою «Спортлото» пограбували. За попередніми даними, невідомий із пістолетом вдерся до приміщення та виніс гроші із каси. Вхідні двері заляпані червоними плямами та суцільна тиша навколо. Не дивлячись на моторошний інцидент, що стався вночі, «Спортлото» працює, як ні в чому не бувало. Проте журналістам тут не раді. Без коментарів, ідуть слідства. Пожалуйста, знімати не треба, пожалуйста. А ось мешканці будинку, на першому поверсі якого і знаходиться заклад, бачили все на власні очі. Я в 4:20 встала і чого-то виглянула в окно, у нас туди в сторону, то була вже куча поліцейських, там багато людей було. Підійшов мужчина, позвонив в дверь, жінка відкрила там, він їй приставив, зайшов, приставив пістолет в голові і забрав 7 тисяч і смився. Ну от поліцейські в 7 утра к нам або 6:30 зайшли, і вони розказали от цю ситуацію. Жителі кажуть, від самого початку були проти того, щоб так звану лотерею розмістили прямо у їх домі. Проте думки людей ніхто не питав. Це дуже погано. Во-первых, коли був тут один магазин галантерея, потім була парикмахерська і воєнна книга. Понимаете, всього 3 магазини було. На цьому році було легше. Коли їх роздробили, займають по 5 квадратних метрів, ми навіть не знаємо, хто там, як там і що там, чим люди займаються. За даними правоохоронців, нападник дійсно був зі зброєю у чорному одязі та масці балаклаві. Зловмисника розшукують. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС.